Без води через негоду залишилися Маріуполь та ще 8 населених пунктів на Донбасі. Через обриви дротів місцева насосна станція наразі знеструмлена, а ремонтні роботи заплановані тільки на завтра. Без електрики також понад півсотні селищ. Утім, є й позитивні наслідки негоди. Відносне затища через снігопади запанувало в районі Світлодарської дуги. А до початку снігопадів ворог відкривав вогонь у зоні АТО 5 разів. Опорні пункти армійців поблизу Павлополя на Донецькому напрямку опинилися під вогнем мінометів 82-го та 120-го калібру. На Луганському напрямі противник атакував неподалік Кримського та Новолуганського з великокаліберних кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї. Ну а сьогодні, користуючись неочікуваним затищем, українські бійці на Світлодарській дузі чистять окопи від заметів і пильнують за ворожими диверсантами. Ігор Левинок, докладніше. Що дві години бійцям доводиться лопатити сніг. На Донбасі вхурделило так, що бойові дії вщухли навіть на Світлодарській дузі. За таких погодних умов на фронті панує поки затища. Наші бійці кажуть, штормовий вітер не дає можливості бойовикам прицільно стріляти. І це плюс. Але є ще і мінус. За умов обмеженої видимості ворожі диверсанти підкрадаються до наших позицій дуже близько. Делають простріли обов'язково, підповзають, стараються на ті місця, де так хтось зазівався, щоб вбити. Бійці пильно вглядаються у свою оптику і кажуть, не дарма. Днями засікли ворожого коригувальника і взяли в полон. З двома собаками п'яний, бінокль хороший, там тисячу баксів, по-моєму, і півтори тисячі баксів стоїть бінокль. І він признався, що коректировщик. Військові кажуть, він зізнався, що приїхав з Росії. З його допомогою окупанти поливали вогнем позиції сил АТО. Напередодні російські найманці били з усіх калібрів і дуже щільно. За три дні около 300-400 прильотів було. Непосередньо і по нам, і помимо всього стараються нанести вред і напугати місцевих жителів. Туди і приходить. Селище Луганське. Пенсіонерка Катерина Федосівна каже, снаряди розривалися поруч з її хатою. Обстріл почався о 7-й вечора. Жінка з онукою та правнучкою, як зараз, дивилися телевізор. Аж раптом вікно прошив осколок. Дивом нікого не зачепив. Я її схватила, а то ми за двірки так стали ми і стояли, поки перебухкала. А тоді вже той конь побігла, всі то посідали. Осколки посікли ворота і дах будинку. Там уже всі дірочки, от дірочка на дірочки. Дощ як піде, то буде тикти все хоту. Жителі Луганського побоюються нових обстрілів бойовиків по їхньому селищу, як вщухне негода. Ігор Левинок, Андрій Костюк, Сергій Байдала. З Донеччини новини телеканал «Інтер».